Прогноз погоди на 23 вересня, п'ятниця. Сонце зійшло о 6 годині 39 хвилині, захід – о 18 годині 48 хвилині. Місяць у близнюках, раку. Йде 23-я місячна доба. За народним календарем 23 вересня вшановується пам'ять святителів Петра і Павла, єпископів Нікейських. Погоду передвіщали за горобиною. Якщо горобини в лісі багато – на дощову осінь, якщо ж мало – на суху. Рясно ягід на горобині – до сурової зими, тому й заготовляли горобиновий квас, щоб у великий холод лікувати простудні захворювання. А ось якою буде погода 23 вересня – дізнаємося далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 23 вересня 2016 року у Миколаєві та області мінлива хмарність. Без опадів. Вітер північно-західний – від 2 до 4 метрів за секунду. Атмосферний тиск – 764 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря – 47%. В Миколаєві нічна температура плюс 9 градусів, а в день – 16 градусів тепла. На території області – в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується плюс 6-10, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках 14-16 градусів вище нуля. Це був прогноз погоди. Бувайте здорові!